Як пояснити вам, що у нас різні батько і мати? Як довести рабам, що нас не потрібно звільняти? Кара не обмине ні душу вашу, ні тіло. Все огидне і страшне ви вже, на жаль, зробили. Вже не врятує час, те, що не можна шити. Знайте, ненавидять вас навіть маленькі діти. Їх побажання в дім досі приносять феї. А ви поясніть своїм, звідки у вас трофеї? Дайте їм ніби любов, ніби батьківські цілунки. Тільки змивайте кров з крадених подарунків. Вчіть вклонятись царькам з люльки і до могили. Бридко вогким слимакам навіть бачити крила там, де ви звикли повсти. Ми важко вчились летіти, а слово «перемогти» для нас означає «перемогти».